Українську війну перетворюють на сувенір. Такого я ще не бачив за весь свій досвід військового журналіста. У крамниці в Попасній можна купити ось такий туристичний магнітик. На холодильник пропонують причепити руїни після обстрілів. Отже, українську війну перетворюють на сувенір. Ну, що тут сказати? На сьогоднішній день війна на Донбасі далека від завершення, як ніколи, зізнався на цьому тижні заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хух, ТГНЦМС Not in Sight, а відомий американський дипломат та друг України Джон Гербст ще більш відвертий у своєму песимізмі. Війна триватиме 10, ймовірно, й 20 років, прогнозує Гербст. This will play out for a decade or two. Якщо американець правий, то це означає, що наші діти, навіть ті, хто пішов у перший клас, колись будуть служити на Донбасі. Чи готові ми до цього? Ознака посилення агресії надійшла з Росії. Росіяни мають намір відкликати 18 своїх представників з Соледара та заблокувати роботу спільного центру контролю та координації. Для тих, хто не в темі. Наразі СЦКК єдиний комунікативний орган для того, щоби сторони могли запросити перемир'я та режим припинення вогню. Є й позитивна новина. Дональд Трамп все ж таки підписав бюджет, в якому окремими рядками прописані $350 мільйонів на підтримку української армії. Але для завершення війни цього, м'яко кажучи, недостатньо. Текст опубліковано з дозволу автора. Оригінал. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Мнення нового времени» за матеріалами сайту news.gr.com.